проїзд збільшили, а про якість забули. З 25 травня лучани платять за проїзд у міських маршрутках 5 гривень. Таке рішення підтримала більшість членів виконкому Луцькради, зважаючи на прохання перевізників, які переконують, що працюють у збиток. Аби мотивувати їх покращувати якість перевезення, депутати підписали з транспортниками меморандум про співпрацю. Документ передбачає щорічне оновлення 10% рухомого складу, обов'язкове озвучування зупинок, дотримуватися графіків руху, слідкувати за чистотою у транспорті, поведінкою водіїв і не тільки. Але лучани кажуть, що не відчувають жодних змін. Припустимо, якщо в Варшаві, да, ти їдеш, ти заходиш в маршрутне таксі, ну як не маршрутне, там автобуси, ти заходиш і там холодно, ну навіть літом. А тут заходиш і ти просто вмираєш. Вони їздять зазвичай як хочуть, на якій швидкості хочуть. І хамське відношення водіїв. Воно як було, так і залишилось. Не покращила ситуація із дотриманням графіків. Для прикладу, мешканці мікрорайону Вишків скаржаться, що їм довелося чекати маршрутку майже годину. Самі ж водії коментувати ситуацію відмовляються. А що вам забороняє, може забороняє? Але перевізники й далі запевняють, що роботу над поліпшенням умов проводять і нагадують, що водії не такі погані, якими їх вважають. Чому не ми дивимося тільки на водія і ніколи не дивимося на пасажира, який теж і ображає водія часом, і портить йому настрій, а йому ще працювати, цьому возити людей. Він їздить на машині, яка являється засобом підвищеної небезпеки. Перевізник запевнив, що над покращенням умов активно працюють. Каже, що у машинах вже проводять капітальний ремонт кузовів, повністю оновлюють салон та замінюють агрегати. Але для такої масштабної роботи потрібен час.